Срода і Стрефаге. Битва вижутні. Конец за бардзо цен заскочим. А взянку з пані Метлян і ти провідзями каналь з грами містер Атлант. Через пшує целі, пановне, кондинуємо твоїм улюблені рубники, мяновіце порозмами о конкуренції з родом. Геме зона. Прилюзуємо його цехи, ружниці, нюанси з кродом. Зачинаємо. Одразу зеспіл того проєкту Гамезона зауважить. Отблікує бранчен гір типу блокчайн. Грі опарте на технології блокчайн розквітаєн дзвонки появєнню сед незвікне удаліго моделю плі то єрен і значне поправйонтой дистопності в остаточних місонцях. Але правдзиве кожисте і ужитковності тих гір сон в дуже може змонополізовувати пшець Ялербі інвесторів Вентури, цитат Ціпіталь і фундуже Хендінго, ктуре купує токени і активи до гер по мінімальної ціні в трансакція на вічним етапі, що утрудня звиклі ужитковникам розпочинці грі. Ветлуг Нєго. Зеспіл геме зони Фальцик пшелямує віртуальні сяція, ктуре оділен прадзівіх єнтуасів гер од популярних нових гер опар на технологія блокчайн, аби цьому ж ужитковникам узискати доступ до найновших гер на вічність етапі. Наступне підземні до спірання наступного покоління. Бить може, слышали, же кедись гри опарте на ефіром сон террас волін цельхува єст волінянцюхове в обіцусе гри сон опрацьовані на велю на бардзей знані Бльоцхайн з обслугон да. Згодне з правдзивон війським Vision Meta версі Game Zone запевня єдино розв'язанце у міжовіменце достемпте до обіцюєних гер стожваних на всіх вевшиських глубних ланцюхов блоку. Втім, Binance Smart Chain, Solana, Polygon, Ethereum, Avalanche, Wells і інших. Велес і інших. Вибрать собі. Вибрать себе регулярно субскрибенців репо оперних на технології блокчайн. Дзьонки куртай узискать вченці достемп до найпевшого і найліпших гер за ним, за ним, хто кевників іни, то гемезона. Порівняним гемезона і срода. Прийдемо до нашого любимого проєкту срода. Зачнемо от того, що срода ма барзо потенжні систем вибору проєктів для своїх кідів. Шукаємо докладно таких проєктів, які виконує всі завдання на час і має ясний план дальній праці. В той спосіб більшість проєктів є на тих міст елімінована. І відомо тільки найліпші проєкти. Особисто не мам вонтипливості щодо кроду проєктів, які укажуть сен на платформі і до цроду. Закінчливо їм уфець южна етап інвестування в тен проект. Віник. Гаме зони та платформа і доктура є добра, але не повна, ма місце на розвій і з колеї цродо поділа себе за всіхими видами всіх платформ і до, а м'яновіце повідомлення о розпочинці віддажі з шепельним серверу в момент з продажі і вілеми іними речами. Моїм вибором є спірана цродо і пшенізується обчислися всіхими можливостями і неможливими методами. Єстим певен, що цей проєкт стане топ-1 платформою ІДО. Пшує цель, дзінкуєм всіхим, хто вже добіжив цей фільм до кінця, і дзінкуєм за всперце, хто оказуєш. Мілого дня, до побачення в наступному межі.